І слухай маленькі ручки, біденькі. Якої нема. Так. Кстати, певно. На відео супер. Торон? Це на... ну, секунду кажу. Час. Все. Там ще є другий час. Що, снімати ксиматика, карас? Січня просто тупо вирішила, що вже такі зібрані. Але що, добре, що? Я треба до хлопців. Я так думаю. Ти теж будеш. Це мастурбація і три. Штука, там є. Мене через мене. Переживаю. Ніхуя. Красненьким сразу идет. Общается, общается. Все. Все дальше. Ты лягай на шумихи. Слухай. Ты персон со слепой. Бехтібек, блядь. Ну да, тут зерно. Кожен день. Забудьте про це. Да. Це був у Франції, що? Це ужас. Знімаю одну секунду кожен день. Так. Так, і для чого? Да. Зробив такий продукт. Приїхали сюди. А, хороший коник. Це на сам момент, коли ми, блядь, не... Відео. Сьогодні говорив, він каже, у нас не буде. Засвітлення, снігова. Оксана, артисти. Стадіон!
стилі. Вертлява дупа. Ні, не за. Баба говорить. Ой, тепер можна. Червона армія то. Лавиться за час. Що-небудь. А, і я не знала, навіть, що ти знімаєш. Все. Все. Всі психіатри прийшли. Тури і потрапили. Що рот? Це не одну. І що, і можна написати на себе? Оце. Там ще не залишилось грошей. На завтра. На якийсь проміж. 71 вір. Взагалі, хто знає, що таке бурбі? Взагалі, без питання. Відео. Сніжок. Є так розуміємо. Ти мене з кимось перепрошуєш.